Велосипедистам тепер дозволено рух смугою для маршрутних транспортних засобів. Згідно нових змін, вже їздить містом на велосипеді Руслан Кретов. Говорить, в нашому місті нововведення не дуже помітні, так як смуга для громадського транспорту у нас є лише на одній вулиці. По вулиці Великій Морській ми маємо змогу рухатися по цій крайній правій полосі, а другої полоси і не було в цей бік. Цією зміною була усунена колізія, при якій велосипедист має рухатися в крайній правій полосі. У випадку, коли крайня права полоса – це смуга для громадського транспорту, раніше це було неможливо зробити. Тобто велосипедист не розумів, де йому рухатися. У крайній правій, яка є смугою громадського транспорту, по якій рухатися заборонено велосипедисту, чи у другій полосі, наприклад. Законодавець усунув цю колізію, перенісши вже законні праву, крайню праву полосу для велосипедистів на громадську смугу. Нововведень тепер треба дотримуватися і пішоходам у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Відтепер пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи. Стрічку, наклейку, жилет тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи. Руслан Кретов це нововведення як пішохід не підтримує. Я вважаю, що це рішення не про безпеку, тому що це є перекладання відповідальності з безпеки, забезпечення безпеки пішоходів з органів місцевого самоврядування, які мали б освітити недостатньо освітлену проїзну частину, на пішоходів. Тобто, якщо станеться ДТП і в темний час доби, а у вас не буде світлоповертаючих елементів, то буде винен пішоход. Це неправильно, я вважаю. Для пішохода треба створювати умови безпечні. Якщо раніше водій та пасажири таксі могли не пристібатися під час руху в населеному пункті, а інструктори з водіння і за його межами, то тепер всі вони повинні бути пристебнуті. Це правило зобов'язує водіїв таксі забезпечити наявність ременів безпеки як на передньому, так і на задньому сидінні і нагадувати пасажирам про необхідність їх використовувати. Максим Іванов користується послугами таксі. Хлопець говорить, що підтримує зміни, внесені до правил дорожнього руху. Я, по-перше, за безпеку на дорозі, і водій повинен піклуватися про своїх пасажирів. І він повинен требувати з них, щоб вони також пристібали ремені безпеки. І він повинен це забезпечувати, тому що це є комплектацією його автомобіля. Не пристібатися в населеному пункті дозволяється лише водіям і пасажирам з інвалідністю, говорить перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Наразі право не пристібатися ременями безпеки мають лише водії та пасажири, які згідно своїх фізіологічних особливостей, тобто це водії і пасажири з інвалідністю, які згідно своїх фізіологічних особливостей не можуть пристібнутися ременям безпеки. І також водії та пасажири спеціальних та оперативних транспортних засобів. Забороняється також змінювати розміри, форму, позначення, колір і розміщення номерних знаків, наносити на них додаткові позначення або закривати їх. Вони повинні бути чистими і освітленими. За порушення цього правила доведеться заплатити штраф в розмірі 170 гривень, якщо протягом року порушення повториться вдруге, то 255 гривень. За непристебнуті ремені безпеки у пасажирів штраф 51 гривня. Пішоходів за невикористання світлоповертальних елементів в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості штрафуватимуть в розмірі 51 гривні. Нагадаємо, 25 листопада набрали чинності зміни до правил дорожнього руху, які стосуються водіїв, пасажирів, велосипедистів та пішоходів. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.